Прекрасний хлопчик був, рос, він в армію служив. Він був таким чемним хлопчиком, таким хорошим. Він давно там, вже 18 років вже там служив. Дуже такий позитивний хлопчик був. Владико, проси беззаконня наші. Ось приклад воїнів, якими ми гордимося. Плачемо, скорбимо в гніві, але гордимося. І ми впевнені в завтрашньому дні, що ми захистимо свою батьківщину перед нелюдами, перед російсько-фашистськими загарбниками. Ми сьогодні скорбимо, коли ми на похороні, але ось цей благородний гнів, який народжується всередині нас, дає нам силу швидше завершити цю війну.